Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Ми продовжуємо говорити про творчість, про талановитих тернополян. А сьогодні мова також піде про стильний аксесуар, накладний комірець. Олександра Луканюк в ефірі «Файного ранку». Ми вітаємо вас в студії вже вкотре. Так, ви в нас не перший раз. Минулий раз нам було мало так часу, щоб поговорити саме про те, чим ви займаєтеся. Зараз ми будемо акцентувати увагу на комірчики, які ви робите власноруч, і більше саме про них будемо розмовляти. Як взагалі виникла ідея саме комірців? Справа в тому, що я люблю, ну, можливо, не зовсім класичний стиль, але люблю сорочки носити, от саме такого чоловічого стилю. От, але в силу того, що не завжди це можливо, там часом хочеться і щось інше вдягнути, ну і почала періодично дивитися, переглядати, дивитися, як інші створюють, там оздоблюють камінцями. Ну, воно не лежало мені настільки близько. Але одного разу, бо я крім того, що працюю, творю, я ще і навчаюся паралельно, беру участь у різних спільних проєктах, і там було одне із завдань – вибрати дизайн-схему вишивки, і як варіант був комірець накладний. Я коли його побачила, я зрозуміла, що я його хочу. Зробила собі такий вибір. Так. І я його хочу. Це було вперше, це було нове для мене. Я не знала, що вийде, яке воно вийде, але я відчула. Я зробила, і я настільки була щаслива, я була задоволена тим результатом, який получився. Я про це одразу, як тільки забрала від кравчині, коли вона пошила, поділилась в соцмережах і одразу отримала замовлення на такий самий. Так, тобто, ну, я робила для себе це, але відклик і в інших людей пішов. Тобто це дало мені поштовх до того, що я почала шукати. І я почала, ви знаєте, коли даєш у всесвіт свій запит, то приходять відповіді. І почала в інтернеті почали появлятись дизайни інших комірців, інших варіантів. І я не зупинялася, я придбала один, другий, третій. От, і тому вже вийшла така трошки маленька колекція. А мені от цікаво, якщо мати звичайну жіночу сорочку, то можна цей комірчик накласти, так? Так. Як взагалі носити комірчик? Носити, от власне носити їх можна з різним одягом. Я читала трошечки історію, ну, тому що це не є от придумане сьогодні. Це вже раніше. Ну, кажуть, все геніально вже придумано давно. Так. Кради як метець називається. Ось, раніше придумали, і справа в тому, що їх можна носити з будь-яким одягом. І читаючи історію, там пишуть, що їх можна навіть одягати на звичайну сорочку, але потрібно так одягати, щоб нижній комірчик вже сорочки заховався під низ, щоб, ну, щоб було естетично красиво. Ось, якщо повернутися до історії, то давно-давно, дат не пам'ятаю, це є такий в мене трошечки нюансик, але тим не менше історія не стає менш цікавою. Що колись комірці носили тільки чоловіки. Ну, пришивали їм до сорочок, там оздоблювали зверху. І жінки захотіли так само прикрасити свої шийки, крім намист, комірці. Це були спочатку тоненькі смужечки. Тобто жінки вкрали чоловіків цю ініціативу. Ми позичили, ми не вкрали. Так. Я думаю, що чоловіки не образились на це. От. І почали бути тільки смужечки тоненькі, потім все більше, потім розлоги комірці вже такі, ну, які вже чоловікам і непритаманні, хіба кардиналу Рішельє. Ось. І навіть ті сім'ї, в яких не було можливості купляти дорогі, чи замовляти, чи самим оздоблювати дорогими матеріалами свою шию, вони робили паперові.
Тобто, ну, здалеку виглядає красиво біленький комірець, але тим не менше це був одноразовий. Були там ще з такої дешевої тканини, яку почистили, заховали, на свято вдягнули, потім знову почистили, заховали і ось так. Ось так вже давно це придумали, і ми сьогодні вдосконалі. А мені цікаво, чи ви не пробували, ви тільки з тканин виготовляєте, створюєте комірці, чи я знаю, є і з бісеру виготовляють зараз. Ну, не пробували якісь тому... інші варіанти, ні, шкіра чи ще? Ні, до шкіри ще поки що не дійшла. Справа в тому, що мій напрямок – це решельє, вишивка. І я їх оздоблюю вишивкою, ось цією вишивкою, власне. Наразі то тільки з тканин, пробую, експериментую. Тут є і дуже тоненька тканина, м'ягенька, яка лягає, напівпрозора, є льон, є трошечки щільніше. До речі, як ідея, буду пробувати на шкірі. А де купуєте матеріали? Ви замовляєте десь в інтернеті так собі тканини для... Ну, я для інших виробів замовляю. Ага. І спочатку то я пробувала з того, що в мене було. З підручних матеріалів. Так, ну, в мене справа в тому, що в моїй майстерні тканин багато. І, відповідно, перше, що подумала, потім вже порадилася з кравчинею, яка може краще лежати, яка може краще виглядати, бо все ж таки це елемент, який близько до тіла, там десь тональна основа може залишитись, щоб легенько можна було відчистити, щоб було красиво і легко в догляді. До речі, що це за матеріал? Саме з яких тканин зроблені ось ці комірчики? Ну, тут у мене є з різних. Є, звичайно, ось цей чорненький з червоним і білий. Це вони є з сорочкової тканини, з яких шиють звичайні білі... Тверді. Так, твердувата. Ось ця сіренька тканина, це є льон. Це був такий, ну, можна сказати, мій експеримент, тому що білий і чорний – це є класика жанру, тобто воно завжди... А льон – це дорого, до речі. Так, зараз так. Це... І, відповідно, я захотіла попробувати вишити ось такою ниточкою під льон. Дуже. Ну, і воно, як на мене, досить благородно вийшло. Клас. Так, можна сказати, ретро. Ось так щось воно мене навіяло. А, до речі, звідки ви берете ідеї? Ви вже згадували трішки про те, що в інтернеті на початках ви підшукували собі так якісь... натхнення. А як зараз це все відбувається? А зараз я вже замовила кілька дизайнів в людини, яка розробляє схеми. Ага. Ну, схеми, дизайни для машинної вишивки – це дизайн, це схема вишивки, скажімо так. Ось, я замовила, намалювала ескіз, який би я хотіла, от, і вона вже мені розробляє. Натхнення, ну, я не можу сказати, звідки ось, там можна прокинутись зранку, зробити зарядку і опа, все, я сьогодні роблю це, хоча вчора я ще плани написала зовсім інші. Клас, мене ще цікаво стосовно оздоблення. Скільки часу займає оздоблення комірчика одного? По-різному. По-різному можна, сама вишивка може зайняти півдня, може зайняти день, але це такий етап вишивається на водорозчинній основі. Потім, коли воно вишило, перш ніж ну, воно вишиває, там вирізаються дирочки в процесі, і перш ніж вести до кравчині, я його в водичку обов'язково, тому що щоб були ось такі красиві дирочки. Дається водорозчинна основа. Коли вишиває, там є кілька етапів, вирізаються дирочки. Після останнього вже проходу машинкою я знімаю, вирізаю тканинку вже з загальної основи і беру. Звичайно, дуже добре треба виполіскувати, бо тому що та основа має таку клейку структуру, щоб не було залишки. Я от ще хотів запитати, от неабияка праця. Скільки коштує ось такий комірчик? Яка вартість в середньому? Різна. На сьогодні ось цей, що на мені, він вартує 420 гривень. Далі, чесно скажу, так не пам'ятаю, бо все записую. Цей, здається, 580, а ось цей в межах 700 гривень вартує. Ну, це ручна робота, знову так, таки. Так, але це, я кажу, це приблизно треба
дивитися, бо все записують. Я ще хотіла, ось ви кажете, ви коли вперше спробували, не знали, як це далі буде, як буде відбуватися, чи сподобається вам, чи буде виходити. За який період часу ви навчилися виготовляти комірці? Ну, перше я зробила літом. Літом це був, напевно, місяць серпень. От. І скажу вам так, що у мене будь-який новий процес, я не задумуюсь над тим, скільки я буду часу тратити. Я хочу, я його роблю, я творю, а результат приходить сам. Ось, і ще, поки не забула, бо вважаю, що це важливо, я планую зробити показ своїх виробів, але виробів цих комірців. Хочу показати нашим панянкам, як їх можна носити, з чим їх можна носити. Тому я зараз спілкуюся багато з різними і з організаторами, хто проводить різні заходи, і стилістами, щоб вони мені допомогли, підказали. І це хочу, щоб був такий і соціальний проект, там будуть задіяні моделями не просто дівчата. От, тому запрошую всіх слідкувати за моїми анонсами на моїх соціальних сторінках. Ось, страшно мені, боюсь, але хочу це зробити. Так. Ми вас підтримуємо. Так, і ще на завершення, знаю, що один з ваших комірців попрямував до Парижу. Розкажіть про цю історію. Так, не тільки в Парижі, є в Польщі, і є в Нью-Йорку вже комірець. Заполонили ваші комірці вже півсвіту. І я знаю, що на подарунки теж брали, тільки в які країни відправили, ще не знаю. В Франції живе моя знайома, моя постійна замовниця. І вона, коли побачила так само, що я виставила комірець, що все я хочу. Вона, правда, перед тим замовляла інший виріб. Я хочу, каже, я тобі дам знати, коли буде їхати людина з Тернополя, ти передасиш. От, і вже вона мені написала, каже, я дефілюю в твоєму комірці по Франції. Клас. От, і чекаю тепер фотографії. Скоро, а скажуть, дайте нам блувер, блувер хочемо, комірчик, віддайте нам. Ми вам дякуємо за те, що завітали в студію Фоміранку. Дуже гарні прикраси. І в нас гостя Олександр Луканюк. Дякуємо вам, бажаємо хорошого та вдалого дня.